Час прогнозу погоди на 9 каналі. Я Тетяна Запаря і маю для вас новини від синоптиків. Дощі не поспішають залишати нашу область. Короткочасні, але зливові вони обіцяють навідуватися протягом дня. Вітри з півночі матимуть легкі пориви до 7 метрів на секунду, а тиск атмосфери буде комфортним. Плюс 19 вночі та ввечері, плюс 22 ранком та майже 30 спекотних градусів в полудень. Такі температури обіцяні для нашого міста на Дніпрі. День буде ясним і трохи вітряним, пориви вітру до 9 метрів на секунду можливі по обіді. Дощі прийдуть у місто зранку і повернуться кілька разів протягом дня. А щоб мати гарне самопочуття за будь-якої погоди, замовляйте безкоштовну доставку природної води від торгівельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. Вночі плюс 20, а в полудень плюс 29. Такі температури прогнозовані для Марганця та Нікополя. У цих містах дощитиме по обіді і ближче до вечора. Плюс 15 вночі та плюс 25 вдень зафіксують термометри у Кривому Розі та Жовтих Водах. Тут трохи захмарить зночі, але вже до ранку небо буде ясним, а день сонячним. Але місцями з дощами скрізь сонячні хмари. У Кам'янському, Новомосковську та Павлограді нічні термометри покажуть плюс 16, по обіді тут пригріє до плюс 27. Дощі тут розгуляються з обіду, отож насолоджуйтесь літніми зливами і бережіть одне одного. Побачимося вже завтра на 9-му. Па-па!